звучання пісень Кузьми незабаром відбудеться концерт «Шампанські очі». Естрадно-симфонічний оркестр під керуванням Миколи Лисенка віртуозно виконає відомі композиції з репертуару Скрябіна. Вишукана оркестровка від відомого музичного продюсера Василя Ткача і талановитого аранжувальника Максима Абакумова. А також віртуозна гра потужної команди зіркових музикантів подарують вам справжнє свято. Пам'ятаєш? Страшенний шторм на Мальдівах, на фотках гніз оборілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, старий капак на Бродвеї, цибуля, сир і печеня, місця щасливих людей. Додам, нещодавно гурт «Скрябін» презентував невидану пісню Кузьми. Музиканти взяли запис голосу Андрія Кузьменка, створили музичне аранжування та доповнили композицію ще одним куплетом. Сам же концерт «Шампанські очі» відбудеться 4 лютого у театрі імені Марії Зеньковецької. Початок 19:00.